Пізно вночі говорив з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном і з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Наша взаємодія постійна. Наші розмови щоденні. Я безмірно вдячний кожному з них. Я безмірно вдячний Анджею за його рішучість та відданість нашій спільній справі, захисту людей, вдячний дружині Андже, Андже, агаті, друзі, яких я щиро вважаю. Друзями і щиро бажаю кожному. Нам вдалося не допустити гуманітарної кризи на кордоні. Вдалося організувати ситуацію так, щоб тисячі українських жінок і дітей отримали гідне ставлення. Ніхто не питає, якої вони національності, якої вони віри, скільки у них грошей. Фактично, у нас більше немає кордону з Польщею, з дружньою Польщею, бо ми разом на стороні добра. Нам не до кордонів.